Схожі позаземні об'єкти сьогодні вночі приземлились в Києві. Двійко п'яних, як чіп водіїв, спровокували дві ДТП на одному перехресті. Перший зізнався, їхав по добавку, а другого навіть не треба було про щось запитувати. Сповіді нічних гонщиків, які чомусь вибрали одне перехрестя, слухав Володимир Мельник. З наближеннями різдвяних і новорічних свят кількість охочих хильнути різко зростає. Найприкріше, що не гребують чаркою десятою водії за кермом. Нинішнє ДТП яскраве тому підтвердження. Перехрестя вулиць Вишгородської та Западинської. Тут буквально протягом півгодини сталося дві автопригоди. Їх призвідники – водії Nissan X-Trail та Nissan Leaf – виявилися добряче п'яними. Вертав з цього таксі врізалось в мене. Зараз ми розбираємося. Ми можемо спілкуватися довго, рішати через суди, через этот. Ми під це. На вашу думку, хто винен цій ДТП? Я на зелений поворачуюсь на зелений світофор, повертав сюди. Мене вдарили в правий бік. Зараз як це визначити, якщо хто винен? Пан Олексій таки їхав на зелений сигнал і справді повертав ліворуч, але не пропустив зустрічне авто, яке теж на зелене їхало прямо. Десь метрів 10 я прогальмував, але він почав поворот прямо перед самим, тобто в мене було нагальмування, метрів може 10, може 2-3 корпуси автомобіля. Тобто це я загальмував з 50, може до 20, може, можливо. А він потім вийшов і п'яний такий, що... А він п'яний? Не можу слова сказати. Так стоїть. Потім стояв щось там, дзвонив і почав бігти. Ми його пловили метрів 300, бігли за ним. А от його колега, призвідник іншої аварії, таки повернув з Вишгородської на Западинську, з протилежної сторони. Але проїхати зміг лише метрів 20, поки не вклепав три легковики. Тут було ДТП з чотирма автомобілями. Стояли в тянучці, чекали, світлофори загорілися. І... Його занесло спочатку один автомобіль, потім другий, потім колесо вирвалося таке. Ну, на місці йому було запропоновано пройти огляд на приладі Драгер. Він погодився, прилад Драгер показав позитивний результат – 2,46 проміле. Це в понад 12 разів вище дозволеного. Крім того, у випиваки не виявилося прав. Тобто ви не хочете з нами говорити, чи як? Скажіть, так. Да. Давайте, два слова. Ні, не ламайте. Ну, чого ви ламаєте? Ви нарушаєте моє право. На місці, крім ліфа з відірваним колесом, з розбитих п'яним гонщиком авто залишився лише Hyundai. Інших щойно забрали евакуатори. Він був повністю п'яний, він нічого не мог відповісти толково. Просто... Ну, неадекватно себе вів. Коли любитель горілки протверезіє, то не знати, як відреагує на те, що власним коштом йому доведеться ремонтувати 4 машини. А поки що його, певно, влаштовує тепле поліційне авто, яке він ні за що не хоче покидати.